Стадіон Державної служби надзвичайних справ в Миколаєві знову зібрав собаководів з кількох областей України. Там відбулася традиційна виставка «Арсанія Миколаїв». Хто з чотирилапих переміг, бачила і наша знімальна група. 450 учасників зареєструвалися цього разу. Понад 130 порід собак заявлено для участі у рингах. Виставки спілки кінологів України завжди користувались популярністю. Очень приятно отметить, что на сегодняшний день уровень наших собак заметно отличается от уровня собак других альтернативных организаций Федерации. Все-таки Кинологический союз Украины, как это и было организовано, задумано нашим президентом Украины Кравчук, чтобы в Украине была кинологическая организация, которая будет входить в международную организацию и достойно нести это имя нашей страны. Цьогорічний склад учасників ще раз підтвердив, що рівень підготовки собак дуже високий. Уровень животных, который представляется на выставке Кинологического союза Украины, всегда радует. И мы с гордостью говорим о результатах наших николаевцев, которые принимают участие в дальнем зарубежье, на чемпионатах мира, чемпионатах Европы. Это достойные представители нашего города, это очень радует. В рингах визначали кращих з кращих. Шанувальників великих порід варто було подивитись на бернських зененхундів та хаскі. Привертали увагу граціозні добермани та пойнтери. Серед невеликих посмішку викликали товстенькі коргі та мініатюрні чихуахуа. І зовсім у сторонці стояла невеличка чорненька собачка. Навіть не подумаю, що це одна з порід, що тільки-но з'явилась у Миколаєві – японська шиба-іну. Їх у нашому місті лише 4 собаки. Власники не натішаться їхнім інтелектом. Очень необычная порода, очень отличается от собак, которые у нас распространены породы. Оказалось, что все, что они пишут, это правда. Это собака с очень высоким интеллектом, очень интересна в общении, с очень характером непростым. Что сказать, любимая собака. Історія цієї породи нараховує майже 2500 років, так стверджують археологічні розкопки. Якщо для дресирування шиба-іну потрібен досвід, то бігаль своєї дитячої безпосередністю добре підійде для родини з дітьми. Потому что, во-первых, для детей собаки – это развитие в разных сферах. И для собак, как и для собак, так и для детей, они друг на друга тратят энергию. Вот. И все довольны, все счастливы. Щасливими були власники собак, які разом зі своїми 4 лапами сходили на п'єдестал пошани. Однак, якщо господаря хвилювались, то самі песики на все це суміття уваги не звертали. Бігали, спілкувались, позували для фото і відео, просто відпочивали, навіть встигали відвідати собачу перукарню. І, звичайно, що радували дорослих і дітей. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.